3 жовтня до Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла з знайомчим візитом завітали представник найстарішого університету Чеської Республіки, професор факультету сільськогосподарських наук університету Менделя у Барну Ян Чен та завідувач кафедри рослинництва Національного університету біоресурсів і природокористування України професор Світлана Каленська. У 70-х-90-х роках Миронівський інститут доволі успішно співпрацював із науково-дослідними установами багатьох країн світу, зокрема із Чехією. Аспірант Інституту зернових культур Кромержих Ян Чен у 80-х роках проходив практику у Миронівці. Зустріч відбулася в присутності директора інституту Олександра Демидова, заступника директора з наукової роботи Володимира Гуценка та завідувачів провідних лабораторій інституту. Олександр Демидов розповів про роботу та досягнення Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, про можливості, перспективи поширення сортів Миронівської селекції в умовах Чехії. Они будут занесены в реестр Угорщины, это автоматический реестр по ICD, где уже, по-моему, 63 страны мира, и я думаю, автоматически мы тоже туда войдем. Віра Кириленко надала характеристику сучасним сортам пшениці озимої, відмітила особливості підходу створення вихідного матеріалу. Ян Чен познайомив з кліматичними умовами та аспектами ведення сільського господарства, а саме вирощування пшениці озимої. Как раз Ян принимал участие вот тоже в этом конкурсе технологии выращивания пшеницы. И там, где вот был сорт сметанок Мироневский, он его видел, да, Ян? Но какие впечатления? Понравился. Понравился. Понравился, потому что он невысокий, колосы хорошие и ранее спели. Делегація відвідала музей Миронівського інституту пшениці, познайомилася з історією видатного академіка Василя Миколайовича Ремесла. Почесний гість залишив послання для миронівських науковців у книзі відгуків. На завершення зустрічі було зроблено спільні фото і вручено на згадку гостям із Чехії.